Планета кіно. Це щось. Будь ласка, не перетинайте лінію. Усім відійти за лінію. Стороннім звільнити місце злочину. Скільки копів? 8. Найгірший день за 18 років. Чому вони тут? Виїхали на пограбування. Якщо хтось збирається вкрасти 300 кілограмів кокаїну, він поїде на справу на дводверному БМВ? Чи візьме лише одного помічника? Чи забере лише 50 кіло? Це або тупа удача. Або підстава. Стріляли двоє. Автоматична зброя. Другий талановитий кілер. Я не дозволю завдавати цим родинам травму судовими процесами, апеляціями та слуханнями про умовно-дострокове звільнення. Прошу захистити їх від цього. Я розумію. Усе, що стосується цих хлопців, вимагає компетентного підходу. Закрити острів. Який острів? Манхеттен. 21 міст. Перекрити всі. 3 річки. Перекрити. 4 тунелі. Заблокувати. Не може бути, щоб ми не знайшли цих двох. Усе це безглуздя. Копи йшли сюди не по нас. Усе це маячня якась. Кий! Що тут відбувається? Саме це я хочу дізнатися. Ці поліцейські мешкають у місті, в якому їх дуже не люблять. І це місто вони захищають своїм життям. Мені потрібна правда. Якщо ти йдеш цим шляхом, ти сам розумієш. Якщо ти чиниш зло, то бійся поголеного меча. І з гнівом тобі впаде на голови злочинців. Копи або злочинці, якщо у вас кров на руках, я вас дістану.